У серпні споживча інфляція продовжила зростання в річному вимірі і становила 16,2%. Разом із тим, у місячному вимірі індекс споживчих цін знизився на 0,1% завдяки сезонному здешевленню плодово-овочевої продукції, одягу та взуття. Фактична інфляція в річному вимірі перевищила траєкторію прогнозу Національного банку, опублікованого в інфляційному звіті за липень поточного року. Це насамперед зумовлено вищими, ніж очікувалося, темпами зростання на сирі продукти харчування та тютюнові вироби. Як і в попередні місяці, до цього призвели фактори з боку пропозиції. Несприятливі погодні умови навесні поточного року зумовили здорожчання фруктів на 40% та овочів на 23% у річному вимірі. А значні обсяги експорту м'ясної та молочної продукції, її здорожчання на внутрішньому ринку на 32,29% у річному вимірі відповідно. Проблеми з дистриб'юцією в попередні місяці зумовили високі темпи зростання цін на тютюнові вироби на 42% у річному вимірі. За винятком цих компонентів, фундаментальний інфляційний тиск залишався помірним, хоча базова інфляція дещо прискорилася через вплив факторів пропозиції та витрат. Базовий індекс споживчих цін зріс на 0,2% у місячному та на 7,8% у річному вимірі. Як наслідок, фактичний рівень базової інфляції незначно перевищив траєкторію прогнозу, оприлюдненого в інфляційному звіті. Головним чином це відбулося внаслідок вторинних ефектів від здорожчання м'ясо-молочної продукції. Іншим чинником стало збільшення виробничих витрат, в тому числі на оплату праці, що в першу чергу відобразилося у цінах на послуги. Натомість пом'якшенню тиску на інфляцію сприяло подальше покращення інфляційних очікувань як професійних прогнозистів-експертів, так і населення. Загалом їх рівень очікувань наразі на історичному мінімумі з часу запровадження цих опитувань – 7,2 та 10% відповідно. Іншим стримуючим фактором для інфляції був стан валютного ринку. У попередні місяці спостерігалося зміцнення гривні до долара США на тлі збереження сприятливої зовнішньоекономічної кон'юнктури для товарів вітчизняного експорту. Крім того, курсові очікування стимулювали населення активно продавати готівкову валюту.